Вітаю вас, з вами новини АТН у студії Олександра Яндікова. Коротко про головне. Відеонагляд на виборчих дільницях задля прозорості виборів чи задля психологічного тиску на виборців? Для чого представникам органів державної влади знадобилися відбитки печаток деяких комісій? Провокатори, які завжди поряд, невідомі, які скоюють напади та відбирають агітаційні матеріали. За 3 дні до виборів працювати агітатором стає дедалі небезпечніше. Отже, подробиці. Ноу-хау виборчого процесу, відеонагляд на дільницях. На думку влади, має працювати на прозорість кампанії. Проте все може бути навпаки. Відеонагляд може бути специфічною психологічною технологією тиску на виборців. Саме на цих крихіток влада покладає відповідальність за прозорість голосування. Впродовж 12 годин, що йтиме волевиявлення, вони повинні транслювати інформацію онлайн, а потім ще й записувати нічну роботу комісії. Охороняти їх повинні правоохоронці, наглядати наглядачі, відповідати члени комісії. 174-му ЦВК, що у самісінькому центрі міста, з мікротехнікою майже розібрались. Проблема лише в тому, що фірма-постачальник не своєчасно відповідає на питання, які виникають у ході наладки. Установлены, прошло тестирование, но есть отдельные замечания по работе камер, то ли не то место, не так достаточно показано место, где установлено. Беда в том, что фирма, которая устанавливала камери эти, ну, часто недоступны ее сервисные службы. В обладміністрації не бачать в цьому перепонів для їх роботи в день виборів. Губернатор звітує, що виконані всі роботи, пов'язані з підготовкою виборчих дільниць до дня голосування. А той факт, що 40 ділянок в області через відсутність технічної можливості не будуть транслювати картинку в інтернет, на думку Михайла Добкіна, не сприятиме фальсифікаціям. Вся інформація буде записуватись на жорсткий диск. Хоча, на думку експертів, на волевиявлення може вплинути саме наявність камер. І це, в першу чергу, на руку владі. Поки одні наполягають на тому, що відеоспостереження безпосередньо у кабінах неможливо і нововведення дасть можливість уникнути фальсифікацій, інші запевняють, багато виборців наявність веб-очей сприймуть інакше. І саме тому влада вирішила витратити на цей проєкт майже мільярд гривень. Є определені слої населення, розумієте, от ці в селах забите населення, ми раніше говорили. Вот еще эти системообразующие города. Начальник говорит, вы смотрите, вот голосуйте за партию регионов, потому что я буду знать только за что голосовал. И раньше говорили. А теперь еще вот как бы вот подтверждение, да, где камеры стоят, еще больше нагнетания, еще больше вот работает этот страх, и он будет работать на партию регионов, на власть. Тот гражданин, который решится пойти на какую-то иную фальсификацию, он трижды подумает, потому что он понимает, что если его поймают на этой фальсификации, он будет зафиксирован на камеры видеонаблюдения. Ему придется отвечать по закону, там сроки до 5 лет, если любые махинации, связанные с фальсификацией избирательного процесса. А что же касается рядового, нормального, честного гражданина, он спокойно придет, он же заходит в кабінку для голосування, де камери не присутствують. Представники громадськості навпаки поділяють точку зору песимістів, адже в Росії, де ця система була запроваджена під час останніх виборів президента, і звідки техніку доправили в Україну, камери зафіксували численні правопорушення. Неочікувані хвилі бажаючих проголосувати, видання бюлетенів особам без документів, вкидання їх пачками тощо. Але більшість заяв опозиції про фальсифікації була проігнорована під час підрахунку голосів. В Росії ну, они не то, что не помогли, ну, это была просто демонстрация безнаказанности избирательных комиссий. Ее просто показали на всю страну. Я думаю, что это имело, скажем так, усугубляющее влияние. Просто все население увидело, что в стране полный произвол, и как бы власть формируется методами, независимыми от населения. Сумнівів, говорить експерти, може додати і той факт, що о 8-й вечора онлайн-трансляція буде припинена. І питання, чи вистачить у комісіях та серед наглядачів фахових та небайдужих людей, щоб проконтролювати не лише підрахунок голосів, а й якість відеозйомки цього процесу. Марина Ніколаєва, Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.
Аби члени комісії відчували себе у безпеці, правоохоронцям потрібно знати їх прізвища. А от для чого представникам органів державної влади знадобилися відбитки печаток деяких дільничих комісій, вже розбираються юристи та представники громадської організації «Опора». Деякі дільничі міліціянти, прикріплені до виборчих комісій, намагаються отримати списки їх членів. Про такий факт у окружній виборчій комісії номер 174 довідалися, коли люди, що працюють на самих дільницях, почали цікавитись, чи можуть вони віддати копії списків членів комісії представникам органів державної влади, які нібито опікувалися безпекою учасників виборчого процесу. Як вони об'ясняють, ціль забезпечення безпеки членов избирательной комиссии в день выборов и недопущение всевозможных эксцессов. Мы им рекомендовали не выдавать такие списки. Про намагання правоохоронців стало відомо представникам громадської організації «Опора», які вже не перший рік моніторять вибори та є офіційними наглядачами. За їх даними, міліціянти у деяких комісіях у Ленінському районі не лише отримали копії списків, а й намагалися заволодіти відбитками печаток. Во втором звонке они сказали, что сами подъедут на ее рабочее место и попросили предоставить ей оттиск печати участковой комиссии. При этом они сказали, что готовы этот оттиск взять, даже если оттиск будет поставлен на листе, но не чистом, например, перечеркнутом. Про ці конкретні випадки начальник головного управління МВС в Харківській області Віктор Козицький не знає, але говорить, що не бачить нічого незаконного в бажанні отримати його підлеглими списки членів комісії. Мовляв, все лише ради їх же безпеки. Участковий на участку, в принципі, він должен знати хоча б список членів комісії. І я не вижу тут, в общем-то, нічого страшного, якщо участковий буде список членів комісії. Во-первых, возникають питання, коли йде якесь происшествие. Он обязан, тот же участковый, и вообще обязан доложить в УВД о том, что в отношении члена комиссии совершено какое-то противоправное действие. И он этот список у него должен знать, чтобы если только информация поступила, он видит, что это человек в списке, и мы обязательно эти ситуации передаем на МВД. Але громадські наглядачі впевнені, і копії списків, не говорячи вже про відбитки печаток, можна використовувати для фальсифікації результатів. Адже згідно закону для кворуму та ухвалення рішень комісії не потрібні всі її члени. Не исключаємо то, що в день виборів будуть, скажімо, препятствування определені для членів комісії від опозиційних партій присутствувати на избирательном участке для того, щоб не фіксувати можливі нарушення. Дії правоохоронців – безпосереднє втручання органів державної влади у виборчий процес, а отже порушення виборчого законодавства, а конкретніше статті 11 Закону України про вибори народних депутатів, зазначає юрист Василь Білоус. Адже знаючи конкретні імена членів комісії, на них можна здійснювати щонайменше психологічний тиск. А от прохання поставити відтиск печатки на білий аркуш – прямий шлях до фальсифікації, адже печаткою має бути засвідчений виключно документ, вже складений комісією та підписаний її керівником і секретарем. Наявність відтиску печатки на чистому аркуші папері дозволяє з точки зору криміналістики виготовити підложний документ, який міститиме інтелектуальний підлог. Не виключено, що така печатка, яку можуть зловмисники відсканувати, вона може з'явитися на тих протоколах про підрахунок голосів, яких ніхто з офіційно уповноважених на це осіб ніколи не складав. Щоб попередити подібні провокації або фальсифікації на виборах, юрист радить членам комісії, до яких зверталися правоохоронці, подати заяву до прокуратури із вимогою розібратися, наскільки їх дії відповідають закону. Оксана Нечепоренко, Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. З вами новини АТН і далі у регіональному випуску. На молоду жінку інваліда дитинства двоє невідомих чоловіків скоїли напад, пограбували та викинули посеред дороги. Миттєва смерть на Салтівському шосе. Міцубіші Ланцер на повному ходу врізався у стовп. Пікетувати проти медичної реформи вийшов лише один лікар. Інших залякало керівництво лікарень. Подробиці оригінального випуску за кілька секунд.
На молоду жінку, інваліда дитинства, двоє невідомих чоловіків скоїли напад, пограбували та викинули посеред дороги. Це сталося на початку жовтня. Наразі правоохоронцям вдалося затримати трьох чоловіків, яких підозрюють не менш ніж у 10 злочинах. Подію місячної давнини 29-річна Тетяна й досі згадує з жахом. Говорить, жінка погано, адже є інвалідом дитинства. Як все трапилось, розповідає її матір. Того дня Тетяна, як зазвичай, пасла сусідську худобу. Раптом біля неї зупинилася автівка. Двоє чоловіків запропонували покататися. Жінка погодилася, але проїхала компанія трохи більше кілометра. Під'їхали два невідомих молодих чоловіка і ограбили. Забрали два мобільних телефона, два золотих кольця і сумку. Потім жінку викинули з машини та залишили саму посеред дороги. Побачили її сусіди та зателефонували рідним Тетяни. Родина одразу звернулася до міліції. Щоб вийти на слід злочинців, правоохоронцям знадобилося не більше тижня. Затримано трьох чоловіків близько 30 років. Двоє з них вже були раніше засуджені. Їх підозрюють в не менш ніж 10 злочинах. Слідчі довели, що чоловіки грабували квартири, нападали на жінок та, погрожуючи ножем, забирали коштовності. Награбоване чоловіки здавали в ломбард та перекупника. Жертвами преступлений в основном становились женщины, либо молодые, либо преклонного возраста, которые в вечернее и утреннее время вдоль трассы шли, либо на автобусную остановку ЖД возвращались или направлялись на работу. Наразі затримані у Харківському СІЗО. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Тетяна Доцяк, агентство телевізійні новості. Аварія зі смертельним наслідком на Салтівському шосе. Міцубіші «Лансер» на повному ходу врізався у стовп. Водій помер миттєво. Третя година ночі. Перехрестя Салтівського шосе та вулиці Академіка Павлова. Міцубіші «Лансер» рухався з боку вулиці Якіра у напрямку Халтуріна. Як розповідають свідки, машина не їхала, вона летіла. Летів з великою швидкістю, тому що тут виходить як трамплін. Вот. И машина, видно, стала уже неуправляема, потому что большая скорость и трамплин. Видно, он хотел повернуть на Салтовское шоссе, но из-за большой скорости он не смог совладать машиной. И врезался вот большой билборд. Билборд его еще развернуло, бросило на второй столб рядышком. Вот. Машина по діагоналі майже розрізана. Тіло водія діставали МНСники. Витягти загиблого без допомоги спецприладів було неможливо. Настільки сильно був пошкоджений автомобіль. Очевидці кажуть, вночі саме цей Міцубіші відзначився і в іншому районі міста. Під'їхали мої знайомі таксисти і бачили за 2 години до цього, як він носився по місту, возле району цирка. В тому районі проносився з великою швидкістю, що мотався по місту неадекватно, скажімо так. На даний момент проводяться слідчі дії, опитуються свідки даної пригоди. Також ми чекаємо на результати проведення судебно-медичної експертизи, яка саме встановить стан водія щодо вживання алкогольних напоїв. З якою швидкістю рухався Міцубіші, також розбираються експерти. Удар був такої сили, що від рекламного щита, розташованого на цьому стовпі, повідлітали частини. Галина Шподарева, Володимир Борох, агентство телевидения новости. Пікетувати проти медичної реформи на площу Свободи вийшов лише один лікар. Не дивлячись на те, що заявку подавали 30 людей, усіх інших, заявляє пікетувальник, залякало керівництво лікарні. Підтримати пікетувальника вийшли політичні та громадські діячі. Один на один з системою бастувати проти впровадження медичної реформи на площі Свободи вийшов лише один лікар. Юрій Хом'яков в медицині присвятив 20 років. Наразі працює лікарем швидкої медичної допомоги. Каже, заявлялися пікетувати обладміністрацію не менше 30 чоловік. Врешті-решт він залишився один. Інших залякало керівництво. Проте без підтримки медика не залишили. Я вибрав для себе, чи гідно жити, чи просто тут вже не робити. Тому що тут робити неможливо. Тим, хто йде до кінця, виявилася лише одна людина. Решта чекають зараз інформації, як вона повернеться. Зарплатня 1800 гривень та нелюдські умови праці. Чекати на виклик лікарям доводиться просто неба в мороз і спеку. Тож до хворого бригада приїжджає буквально в неробочому стані, каже Хом'яков. Тепер же майже половину лікарів чекає звільнення. В рамках виконання закону про екстрену медичну допомогу службу швидкої медичної допомоги ліквідують. Замість неї працюватиме КП «Центр екстреної медичної допомоги». Лікарів з одного підприємства переведуть в інше. Але працівників вже попередили, пощастить не всім. Фактично людей поставили, даруйте за такий сленг, в розтяжку.
Або ти погоджуєшся на всі умови і тихенько, спокійно переходиш, втрачаючи безперервний стаж, втрачаючи певні свої здобутки, або ми тебе просто ліквідуємо у зв'язку з ліквідацією установи організації. Не варто чекати на покращення й пересічним харків'янам, каже лікар. Закон запрацює вже найближчим часом, а в лікарнях і досі не створено необхідні умови для прийому хворих. А якщо вони зроблять цю реформу, ліквідують швидку допомогу, а зроблять Центр медицини катастроф із січня 2013 року, то швидкі нікуди буде возити хворих, тому що вони не створили базу. Куди вона повинна возити? Немає таких лікарень. Куди б швидка перевезла, і там все було. Обласні можновладці пікетувальників традиційно проігнорували. Однак активісти пообіцяли звернутися до профільного міністерства з проханням втрутитися у ситуацію та не допустити звільнення лікарів. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». На цьому у мене все. Більш новин дивіться на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Олександра Індіхова. До побачення.